корову, над якою здійснили наругу 1,5 місяці тому, господарі вже виганяють на громадське пасовище в селищі Антоніни. В тварини на лівому боці від 29 травня, коли сталася подія, досі не зажили рани. Тільною на 7-му місяці її знайшли приблизно за 2,5 кілометри від місця випасу, з пораненими рогами, вибитими зубами та ранами на лівому боці. В знущанні над твариною запідозрили 22-річного жителя села Печиськи, який приїхав трактором до місця випасу. Пізніше цей трактор знайшли неподалік від місця, де лежала корова. Весь цей час, розповіла Суспільному дочка власниці корови Людмила Булка, тварина перебувала під наглядом ветлікарів. Кілька днів тому отелилась. Власниця коровини на камеру розповіла, це друге теля народилось здоровим, але худим. Сама тварина також значно схудла. Та правоохоронці за 1,5 місяця слідства вирішили закрити кримінальну справу за фактом знущання над коровою, каже дочка власниці тварини Людмила Булка. Вони не бачать в цій справі складу злочину. Те, що сталося, те, що зафіксовано, на те, що є відповідні підтверджуючі матеріали, довідка ветлікаря, огляд, це не є аргументами для того, щоб була порушена кримінальна справа, яка б дійшла до суду з відповідним покаранням. Нагадаємо, телефоном в коментарі Суспільному завідувач Антонінської дільниці ветеринарної медицини Петро Оцалюк розповів про сліди насильства під час огляду. Під час акту дефекації, і так вже глянули, що вона стогне, якби відчуття болі. І видно, що було на ззаді, на статевих органах, якби щось таке, ну, рани якби якісь. Вже таку більш оглянути взяли трохи, дивчуть. Видно, що там були крововиливи, були набряк статевих. Ну, далі ми не проводили, тому що вона глибоко тільна. Вона 7 місяців тільна ця тварина. Людмила Булка говорить, правопорушення слідчі перекваліфікували як адміністративне, що передбачає виплату підозрюваним штрафу сумою від 3 до 5 тисяч. Гривень. Про рішення поліції жінка опублікувала пост в соціальних мережах, який за кілька годин набув суспільного резонансу. Через це кримінальне провадження за фактом знущання над твариною продовжили, розповіла Суспільному начальниця сектору комунікації Нацполіції області Інна Глега. За частиною 1 статті 299 Кримінального кодексу України через жорстоке поводження з тваринами, обласне управління дізналося про закриття із засобів масової інформації, одразу витребувало усі матеріали цього провадження до себе і спільно з прокуратурою після перегляду матеріалів прийняли рішення про відновлення і призначення додаткових слідчих дій, а також про проведення необхідних судових експертиз. Дочка власниці корови говорить, для їхньої родини важливо, аби підозрюваного притягнули до відповідальності. Адже, за її словами, 22-річного чоловіка і раніше помічали за подібним. За 1,5 місяця слідства, каже Людмила Булка, ні він, ні його родина не намагались знайти порозуміння із власницею корови. Діана Колесник, Віктор Кривий, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельниччина.